Одна з місій 9-го каналу підтримка людей з рідкісними захворюваннями. Такі називають орфанними. Вони потребують дослідження, створення препаратів і протоколів лікування, яких не існувало раніше. Людей, які мають подібні патології, заносять в спеціальний реєстр. Але трапляються і надрідкісні випадки, коли навіть визначити спеціаліста, який буде опікуватися пацієнтом, непросто. На жаль, такі хворі в нашій країні державної підтримки не мають. У нас наразі кілька таких підопічних, але одному з них допомога потрібна терміново. Міша Грязнов, талановитий десятирічний хлопець, який мріє стати музикантом. Він хотів обрати скрипку, але вроджена аномалія не дозволяє хлопцю довго стояти. Сьогодні Міша грає на фортепіано, займається у школі при академії музики імені Глінки, бере участь у багатьох конкурсах і досягає успіху. Вже в травні мішу чекають у Німеччині, де проведуть уже 12-ту операцію. Ціна питання 17 тисяч євро, із яких на сьогодні зібрали половину. Нагадаю, що ведуча програми Культурне меню Яна Кондратєва оголосила акціон на підтримку Міши, а генеральна директорка на свій день народження попросила зробити грошові подарунки мамі нашого підопічного. Михайло Грязнов, 10 років, місто Дніпро. Діагнози, лімфовенозна мальформація лівої ноги, поперекової ділянки заочеревинного простору, рецидивний тромбофлебід, вторинна м'язова слабкість лівої ноги, прогресуюча хронічна венозна недостатність, синовіт, остеоартрит першого другого ступеню, хондромаляція суглобових поверхонь 2-3 ступеню.